До занурення у крижану купель варто готуватися заздалегідь ще з літа. Так, організм встигне звикнути до перепаду температур. Крім того, купатися на водохрещі рятувальники закликають лише у визначених для цього місцях. Таких місць всього по області буде 32. В місто Суми їх буде 2. Один знаходитиметься на річці Псел біля Харківського моста, і інший також на річці Псел біля ресторанного комплексу «Здибанка». Саме в цих місцях будуть чергувати рятувальники, водолази, медики, а також правоохоронці. Ті, хто оберуть необлаштовані та необстежені місця, мають бути готовими до будь-якого перебігу подій. Потрібно опертися на лід і, допомагаючи собі ногам, вибрати заполонки, і потім не ставати на ноги, а перекочуватись в сторону берега. Рятувальники розповідають, у який спосіб можна врятувати людину, яка опинилася в воді. Потрібно знайти якийсь довгий предмет, або палицю, або гілку, або шарфік, або ремінь, подати йому цей предмет, за допомогою якого він зловиться, і також, допомагаючи собі ногами, вибереться з крижаної води. За віруванням християн, Йорданська купель – місце духовної сили та оновлення. До полонки йдуть, аби набратися здоров'я на весь рік. Щоправда, стверджують лікарі, вдається це далеко не всім. Якщо у людини є якась серцево-судинна патологія, патологія легень або ендокринні порушення зі сторони там щитовидної залози, як приклад, або має артеріальну гіпертензію, епілепсію, то таким людям категорично не рекомендовано пірнати, бо вони мають високий ризик ускладнення, таких як інсульти або навіть інфаркти. І зазвичай після таких пірнань збільшується звернення людей з приводу захворювань нирок та сечостатевої системи взагалі. Категорично забороняється заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Слідкуйте за своїми дітьми, щоб вони обережно поводились на кризі. Зручне взуття, що не ковзає, теплі шкарпетки, рушники, сухий одяг. В арсеналі пірнальників також має бути термос із гарячим чаєм. Ще одне з правил – знаходитись у воді не довше хвилини. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ.